Відомі письменники, режисери і громадські діячі закликали держсекретаря США підтримати Олега Сенцова. Рекса Тілерсона попросили взяти участь в акції зі звільнення українського режисера, а також порушити це питання на переговорах із російською владою. Відповідну петицію вже підписали 85 кіномитців та художників. Нагадаю, Олега Сенцова разом із активістом Олександром Кольченком затримали співробітники ФСБ в Криму навесні 2014 року, звинуватили в організації терактів і вивезли до Росії, де незаконно утримували до ухвалення вироку. В серпні 2015-го Олега Сенцова засудили на 20 років колонії суворого режиму.